Давно хотів зняти огляд по стіні, куди ніяк руки не доходили. Тут обставини заставили. Огляд по ГБО. Починаємо з-під капоточки. Автомобіль вже експлуатується 2 роки з ГБО. Блок управління стоїть Stag 4 Q-Box Basic. Люди спитають, чому не Next. В даному автомобілі нема ободі протоколів, які підтримуються фірмою Stag. Відповідно, нема смислу ставити Next чи Plus-а. Ставиться Basic з ручною настройкою. Форсунки Хана. Засверлилися, тут бачите такий захід для бензинових форсунок, алюмінієвий. Засверлились отвори, ставились туди Хани на гумки і поставились паркер шланги на зажимних хомутах. Редуктор 150-й, внизу там стоїть, зручна заміна фільтра, от, і фільтр 16-12. В редукторі поміняний вихід під 16 для збільшення потужності. І варіатор фірми Stag, називається він TAP 01. Не 031, а 01. Звичайний, тут немає датчика розпідвала, хоча на автомобілі є на впуск фазокрутілочка. Машина має десь 140-142 кінських сили. Зараз автомобіль передньоприводний, неповноприводний. В їзді я покажу, як він вам їде. І ще плюс, цікава смакуленька до любого автомобіля, газового, дізельного, це підігрів. От така китайська шняга, експлуатується він вже 2 роки, ну, надійно себе показав, потужність нього 2 кВт. Сьогодні в нас було на вулиці мінус 12, автомобіль погрівся 1 годину і вже завівся на газі. Температура переключення стоїть 40 градусів, відповідно, 50 градусів різниці він прогрів за 60 хвилин. Може і за 50, я там не засікав, але завівся зразу на газі. Те, що стосується під капотки. Переходимо до частини балона і заправки. Балон. Тут я поставив циліндр. Планував зробити автомобіль повноприводним, тому не ставив в нішу. Але не судьба. Балон, як бачите, фірма Бормех, польський. Об'єм балона 50 літрів поміщається в балон 42. 42 літра. Орієнтовно, в даному автомобілі 42 літра газа за містом хватає при їзді в районі плюс-мінус 100 км на годину на 420 км по місту від 300 до 350. Залежить від погодних умов, яка стоїть гума, як ви нажимаєте. Менше як 300 я не проїжджав на даному автомобілі по місту. Ну, стиль їзди такий, більш агресивний, можна сказати. Вентиляція виведена тільки через один патрубок на вулицю, інший заклеєний герметиком. Нема потреби тут виводити через дві. Повністю функціональний балон. До речі, зверніть увагу, який стоїть мульт. Мульт стоїть в даному автомобілі 315 на 90. Це означає, що він фляни ставиться під 90 градусів відносно вертикалі. Є такі мульти. Ніхто сюди не ставив 30-градусного балона. Такі мульти випускається 90 градусів, 0 градусів і 30 градусів лівий і правий. 4 види циліндричних мультів. Вони всі конструктивно різні. Тут поплавок рухається отак вздовж. За рахунок він дуже точний і завжди вибиває на тому самому літражі. Заправка тут коливається від 41 літри до 43. Не буває там 39 чи 45 за рахунок такого мульта. Прикріплений він лентами. Тут поміщається балон. Я займаюся газом 72 см в діаметрі, максимальний. Тобто десь тут, я думаю, 75 см він з упаковкою. Дуже зручно перевозити. Тим більше, бачите, сідушки складаються. Максимально використалась площа автомобіля. Багажника, верніше. Заправка. Заправщики хлопають тут, звісно, коли бачать цю машину. От, дивіться. Став, нікуди навіть не треба нагинатися. Заправив і закрутив назад. Все дуже зручно. Що стосується по балону, по підкапотці, я вже розказав. Зараз пройдемося по самій цікавій штучці. В автомобілі можна балакати з газовим обладнанням по блютузу. Блютуз докуповується окремо. І бачите, стоїть програма. Зараз автомобіль працює на газі і показує нам розхід. 1,4 літра в час. От у нас розхід. Тобто 1 літр був би, я думаю, 1,2 бензину. От можна виключити, допустим, печку. Зараз має впасти розхід. От 1,3 пішов. Середній 1,4, 1,3 миттєвий.
І, допустимо, включаємо фари. Бачите, один вже росте. Якщо включити туманки, фари, включити печку. Тобто реально показує розхід 1,5, з 1,3 до 1,5. От вам різниця в розхід 1,6 навіть. Тобто дивіться, при всіх включених фарах, при кондиціонері, до речі, можна включити і кондиціонер, видно, нагрузили двигун. Ну, дивіться, цікавий розхід. В районі 1,6, 1,5. Навіть показує програма, скільки вам вийшлась поїздка, скільки ви потратили з заправки літрів. От 24 літра потратив, і в мене машина проїхала 200 кілометрів. Виключаємо всі. Ну, дивіться, розхід теж впав. Те, що стосується розходу. Програма підключається до GPS-а. І вона, до речі, безкоштовна в Play Market. На ній можна бортовий комп'ютер поставити. Мало того, ви можете вичитати помилки в машині, якщо є ОБД. Можна переключити на газ, переключити на бензин. До речі, кнопка, бачите, куди врізана. По заводу, по формі. Це квадратна кнопка в бесіках. Отак вона виглядає. Вирізався такий трикутник, щоб попасти по формі по радіусу. От у нас економічний режим і переключення без проблем. Смартфона, чути є звук. Ми бачимо вприск бензиновий, вприск газовий. Бачимо тиск редуктора, менше 1 атмосфери працює редуктор. Бачимо розрідження 0,26, до речі, розрідження 0,25, дуже хороше розрідження. 69 градусів бачимо нагрітий антифріз. Нас по 70 градусів. 31 градусів газ. Послідовно стоїть редуктор. Я завжди наголошую ставити послідовно. Напруга акумулятора і лямбда. Можна, мало того, вивести осцилограму. От ви бачите, гарно працює лямбда. Хто знає, лямбда має працювати вольтажна в діапазоні від 0,1 до 0,9 вольта і дуже часто. Це, що стосується, дуже зручний цей комп'ютер. Ніяких змін ви внести не можете на газ-комп'ютер програмі. Просто моніторите. Це дуже зручно для клієнтів. Ну і саме цікаво, я колись виставляв відео, що автомобіль на газу їде не гірше, як на бензині. Цей автомобіль їде краще, як на бензині. Хотілося б продемонструвати. Зараз виїдемо. Він мало того, що їде по бездорожжю хорошо, то він ще їде на трасі. Добре, бачите, які тут. Вон, показує кілометраж. 13, я вибачаюсь, може буде трохи тіліпати, відео буде не сильно якісне. Але є нюанс в Ютубі, я вже в деяких своїх роліках казав. Ютуб відмовився від такої функції, як монтаж напряму в Ютубі. І для того, щоб змонтувати відео HD і Full HD на комп'ютері, треба дуже мощний комп'ютер. Ну, поки що він в мене не в планах, але я думаю, що буде. Ну, дивимося. Машина на газу. Да, газ. Продемонструю максимально, я надіюсь, буде видно. Повернемо камеру. Показує воно запізнення. Поїхали. Перша передача. 5000 обертів. Друга передача. Це газ. Відсічка. 104 кілометри. Ну, третю я вже не докручу. Можемо попробувати в другому напрямку. Нема місця просто тут. Вибачайте, я казав, не така вже вона вже геть потужна та машина, щоб я міг на такій короткій відстані показати такі спринтерські швидкості. Зараз пропустимо автомобільчик. Ну, з запізненням працює, але максимальну швидкість GPS показує. І, до речі, вона на цих колесах тут співпадає з автомобілем. Тобто те, що ми бачимо на спідометрі, так само буде видно на GPS-і. Ну, вибачайте за затяжне відео, але безпека в першу чергу, де пішоходи. Не хочеться мені чудити. Там, де вони йдуть. Thank you.
поїхали. Друга. У мене показує 100, на спідометрі 110. 98 запізненням робить GPS, звісно, 107 показав. Третя, ну вже я не буду її крутити до упора, починається село. Третя передача, 140 кілометрів на годину. 130 в мене показав спідометр, ще машина їхала. Ну, я думаю, що... Значить, в'їзд в село просто... Пробуємо ще, якщо не буде. Крутити машину можна до 5 без проблем. Вона, до речі, їде зараз повністю на газу. Друга передача. По спідометру 110. 115 відсечка. І третя передача. Ну, логічно, що третя передача. 114. 123. Ну, вже я щось очкую. 130 км на годину. Знову нема де розганятися. Ну, наразі дякую за увагу.